міністра внутрішніх справ разом з головою національної поліції Хатію Деканаїдзе прийнято рішення провести тестування всіх співробітників національної поліції. Після того, як вони пройдуть тестування, а для керівників співбесіди з залученням громадськості, журналістів, засобів масової інформації, ті, хто будуть достойні, вони будуть перезатверджуватися на своїх посадах. Той, хто тестування та співбесіди не пройде, працювати в національній поліції не буде.